Скандали з російським фільмом «Дао де генерація», в якому показали немовлят з українських дитячих будинків, отримав продовження. Генеральна прокуратура відкрила провадження за статтями катування та виготовлення творів, що пропагують культ насильства. Виявлено факти, які можуть свідчити про порушення прав і свобод дітей під час зйомок кінофільму «Дао де генерація» на території міста Харкова. Неповнолітнім, вірогідно, з числа дітей-сиріт у процесі кіновиробництва могли бути заподіяні фізичний біль або моральне страждання шляхом насильницьких дій. Режисер стрічки Ілля Хржановський з такими звинуваченнями не погоджується. Він запевняє, що під час зйомок над дітьми жодних дослідів не проводили. А плакали вони в кадрі не від болю, а тому, що це властиво новонародженим. Також автор фільму додав, що мав дозвіл їх знімати. Мовляв, усе було узгоджено з лікарями, а медсестри та нянечки перебували з немовлятами навіть під час зйомок. Нагадаємо, через російський фільм «Дао де генерація» в Україні розгорівся бурхливий скандал. Адже на кадрах зі справжніми малюками, хай бутафорські, але відтворювали, як вчені в Радянському Союзі проводили досліди над дітьми та мучили їх. Експерти ж запевнили, що на таких знімальних майданчиках мають бути не тільки опікуни, а й представники служби у справах дітей, педіатр, дитячий невролог. Інакше це порушення прав людини.